Зберегти садибу Барбана. Кілька десятків киян вийшли під стіни міськдержадміністрації, вимагали припинити забудову пам'ятки архітектури. На акції протесту люди збираються вже вдруге за останні півроку. Поспілкувався із ними Антон Кишко. Захистити архітектурну пам'ятку кінця 19 століття від забудовників люди вимагають від міського голови Віталія Кличка. Катерина розповідає, з чого все починалося. В середині літа забудовник почав буквально вручну розбирати садибу. Вони розібрали дах. Тоді наша громада провела акцію зблокування вулиці і була привернута увага ЗМІ. А тим не менше, тієї ж ночі забудовник пригнав важку техніку, яка спробувала таки зруйнувати цей будиночок, і менше третини задньої частини було зруйновано, але активістам вдалося це зупинити. Руйнування садиби вдалося зупинити, але лише тимчасово. Як говорить один із організаторів акції протесту, причиною тому стала бездіяльність правоохоронців. Тож суд скасував арешт земельної ділянки, на якій розташована садиба. За півроку поліція нічого не зробила, вона навіть не прийшла на оскарження арешту в суд. І суддя, вибачте, коли не приходить прокуратура, коли не приходить поліція, вона цей арешт знімає. Разом із припиненням руйнування споруди, протестувальники мають ще кілька вимог до влади щодо архітектурної пам'ятки. Вони всі в тому, щоб надати статус, в тому, щоб створити там музей в подальшому, та процедура надання статусу пам'ятки архітектури та історії. Відновлення зруйнованої частини садиби, та яка була зруйнована в серпні, відновлення незаконно знищеного ландшафту і зелених насаджень, розірвання договору оренди з порушником-орендарем і притягнення до відповідальності. Сама ж садиба Барбана є однією з небагатьох прикладів одноповерхової садибної забудови Києва кінця 19 століття. За свою історію будівля встигла побувати домівкою для дворянина, аптекаря, сім'ї радянського академіка-драматурга та редакції газети. Зараз вона в жахливому стані, її треба реставрувати. Наразі захисники споруди пообіцяли надалі виходити на протести, поки влада їх не почує. Антон Кишко, Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».